В Італії з мафіозі розправляються бульдозерами. Римська поліція конфіскувала вісім віл, незаконно побудованих мафіозним кланом Касамоніка. До кінця року розкішні будівлі збираються знести. Під час трусів у оселях знайшли не тільки золото і коштовності, а й наркотики. В Операції взяли участь близько 600 поліцейських. На місці були також присутні мер Рима Вірджинія і міністр внутрішніх справ Італії Матео Сальвіні.